Через непрості економічні взаємини з Росією ринок Євросоюзу стає все більш важливим для збуту сільськогосподарської продукції Хмельниччини. Новий закон, враховуючи реалії сьогодення, за словами фахівців, дозволить прискорити економічну інтеграцію з країнами Європи. Що воно дасть, це те, що наша продукція може експортуватися в країни Європейського Союзу. А потенціал України в експорту суто м'ясної продукції дуже високий. Ми експортуємо, Україна, тобто експортує м'ясо птиці з м'ясних продуктів, ну, деякі види колбас ще, ну, це не такий великий рівень, який ми можемо мати. Однак товаровиробники області мають претензії до нормативного акту. Кажуть, що обкладати сьогодні селянина додатковими податками – це несправедливо. Я думаю, що якщо президент розумний, то він цього закону не підпише. Якщо ми йдемо в ЄС, то ми повинні мати те, що в ЄС люди. Якщо в ЄС пішли, і в них є земля, то вони отримують 400 євро, 200 євро, 300, як які державі. А в нас ноль від держави. А йдемо в ЄС. Якщо йти в ЄС, то треба по всіх параметрах йти. Значить, а те, що сьогодні планується, що ще з тієї людини, яка мінімальна зарплата, мінімальна пенсія, що вона єлі кінці з кінцями зводить, і ще сьогодні за те, що вона коровчину чи козу тримає, зняти з неї гроші. Це закон не для народу, а проти народу. Запрацювати на благо українського села новоприйнятий закон зможе лише у тому разі, якщо держава забезпечить селянину підтримку. В цьому законі прописано, що фізичні та юридичні особи самі повинні оплачувати реєстрацію та ідентифікацію домашніх тварин. Однак, також тим фізичним особам, котрі вирощують домашніх тварин для власного користування і використання, значить, вони мають право на компенсацію потім коштів, які буде виділяти державний бюджет, якщо вони будуть. От, і або також, якщо вони будуть здавати десь своїх домашніх тварин чи значить, м'ясо з цих домашніх тварин, то вони можуть домовлятися з якимись третіми особами, які зможуть оплачувати це замість них. Кирило Фільчуков, Володимир Паламар, Максим Захарчук для інформаційного випуску.